Тетяна Шпатковська має онука з проблемами слуху. Про те, що хлопчик не чує зовсім, родина дізналася, коли йому було 6 місяців. Через супутні захворювання єдиною надією хлопця – розвиватися нормально є слуховий апарат. Операція для нього неможлива, говорить бабуся. Срок гарантії апарату – рік. Щоб купувати такі апарати, доводиться брати великі кредити. Ще 2012 року один такий коштував близько 18 тисяч, говорить жінка. Маю внука з особливими потребами, який не чує. І моєму внучкові 11 років, оскільки таких діток раніше забезпечували Київ, інститут, Лор-інститут певною мірою забезпечували. Але починаючи з 15, останній раз ми отримували такий слуховий апарат один в 15-му році в Києві. І потім більше нам ніхто нічого не давав. Дуже багато разів їздили ми на Київ, нам пропонували слухопротезування. Зробити кохлеарну імплантацію. Донька вирішила так, що і посовітувавшись із спеціалістами, з врачами, пройшли відповідне обстеження. І наша дитина має відносно багато протипоказань проти цієї. Тому ми приобрели слухові апарати за власний кошт. Це дуже дорого. Хто з цим не стикався, той не знає, що це таке. Поки державна програма з протезування запрацювала, довелося чекати 3 роки, говорить Тетяна Шпатковська. Ціни на апарати різняться залежно від ступеню глухоти. Вартість апарату на одне вухо для її онука становить понад 50 тисяч гривень. Їх треба 2. Обслуговують такі апарати у Херсоні тільки приватні лікарі, продовжує жінка. Перше, куди звернулися, це в соціальну службу. Нам там сказали, де забезпечення є по інвалідам, дітям, які там дають коляски, ну так далі. Ну, всі ті, які потрібно туди. Вони сказали, що ми не займаємося слуховими апаратами, цим займається Київ. Весь час силалися на те, оце одно, дали відповідь, що ні. Тоді писали на райісполком, сказали, що в нас немає коштів, немає. Потім писали на горісполком, нам писали, що коштів немає, такої програми немає і немає. Потім писали на облісполком, нам дали відповідь, що теж такого немає. Потім писали в Київ, в Міністерство соціальної політики і в Міністерство здравоохранення. І нам казали так, Міністерство соціальної політики казали, що це медицинська, а медицина казала, що це соціальної політики. Розумієте як? І все рівно ж усі листи, все рівно всі верталися сюди, на Херсон. На сьогодні онук Тетяни отримав свій апарат. Гроші прийшли наприкінці травня. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, розказав нам Владислав Ващенко, кожна 10-та людина у світі втрачає слух. В Україні це кожна 8-ма. На глухоту і різні порушення слуху хворіють більше 300 мільйонів чоловік. Нагадаємо, 24 вересня у Херсоні працювали фахівці громадської організації «Відчуй» у спеціальному кабінеті на колесах, які подорожує Україною. Херсонці могли перевірити слух безплатно. Серед тих, хто скористався можливістю, було багато літніх людей, на відміну від молоді та дітей, сказав аудіометрист проєкту. Така ситуація по всій Україні. Проблеми зі слухом молоді люди помічають у себе запізно. В Одесі був хлопець 6 чи 7 років, у нього була перша-друга ступінь глухості. Таке було. В Херсоні був хлопчик 8 років, у нього все гаразд. Мешканці міста, звичайно, в цілому мають гірший слух, ніж мешканці сіл, бо люди, які живуть у селі, їхньому слуху майже нічого не шкодить. Олена Протопопова, Наталія Тимофєєва, В'ячеслав Ходус, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.